гляньте навкруги. Ви побачите світ, який недосконалий. Країну, що заблукала. Кров, розпуста та ненаситність роз'єднують нас. Ми дійшли до краю, за яким прірва. А в Києві є тисяча чортів. А польська є шляпа і вірний учасник. І рой на щасті. І, звісно, жичистя. Патрула уникає, а далі чого? Такое буває. Такое кіно буває. Таке кіно. Попереді мимо нього пропливають
кактусы. Звучит спокійна музика. Але мене звати не Том. Мене звати Ронні. Значить, причуття мені зрадило. Дрібниці! Проте в нас дома нема ніяких неприємностей. До речі, дома в нас також немає. Оу! Що його дім прирія, його дах, небо над головою, а домівка ковбоя. В сідлі! Кобила підспіває йому. Пісня виконується іноземною мовою. Yes. One, two, three, four. Я ковбой, я благородный, мне это дело по плечу. Словно ветер, я свободный, навстречу счастью я скачу. Гляну с твоим забыдом левым, правым, ты парень права, молодец. Уже этой важной цели месяц забыл вам сейчас поесть. Окей! Спасать и спасаться, стрелять и влюбляться. И трудность, то блин, никогда не сдаваться. Не стрелять, а поспать, не стрелять, поживать. Не блин попадать, а конец не стоять. Видеть сквозь бури заветную цель, что может быть лучше сердца дней. И сердца дней. И сердцу родней! Чому ти дивуєшся? Просто людину закопали у землю. Чи не можу я вам чим-небудь допомогти, сер? Гоу! Ти надійшов вчасно, хлопче. Чи не маю в тебе прикурити? Бо моя цигарка вже зовсім погасла. Але я не курю. Ха. Що ж, в тебе й вогнику не знайдеться. Вогнику? Так. Знайдеться. Давай. Wow. Окей. Wow. Добре. Тепер капелюх на місце. Окей. Окей, хлопче. Ти справжній ковбой. І ви не просите, щоб я допоміг вам, сер? Ось про це, джентльмен. Не повинен питати джентльмена. Звісно, якщо ти джентльмен. Оу, сер! У тебе випадково немає лопати? Звідки? А наприклад, ти йому його покажи гамець! Оу, чудова думка! Yes, of course! Сер! Ха! Це не ви захопили? Де? Ось! Що? Золото! Я! Моє! Дай!
Ох ти! Вау! Хау! Тиба! А в тебе макітра варить, синку! Ну що, давай знайомитись. Мене звуть містер Семюел Олрайт. Власник ранчо «Золота твичка». Молодець! Можеш називати мене просто дядя Сем. Ронні, благородний ковбой. Будьмо знайомі, Ронні. Скажіть, дядя Сем, як ви потрапили в таку халепу? Таку? Розумієш, Ронні, останнім часом в нашій окрузі з'явилась банда. Банда? Так, в цій ватазі п'ю віскі. П'ю віскі? Негідний. Єс. Пол Банкі, персотник! Що вже казати про їх ватажка Біл Глаза, який є і негідник, і от такий версотник. Оу, та невже нема сміливих хлопців, щоб боротися з бандитами? Ронні, звісно є. А останнім часом вони засіли в нашому місті Ковбой Сіті. Оу, де воно? І на це місце. Скажіть, а що хочуть бандити від вас? Мене? Вони хочуть випитати в мене, де я ховаю своє багатство. Воно у вас є? Звісно, є. Ображаєш. Ходім, розповім. Моє багатство – це моя дочка. Міс Кетрін Олрайт. Заради неї я готовий на все. Yes. Відкрию тобі таємницю, як рідному сину. Хто хоч раз побачить мою Кет, той закохається в неї до нестями. Оце так новина. Та нічого черпів. Біл Глаз про це ні за що не дізнається. Я сам зберу добрий викуп за його дочку. Дядько Сем! Ронні! Дядя Сем! Ронні! Обіцяю вам навести порядок в цій окрузі! О, Ронні, ти справжній ковбой! Ні, не дякуйте мені! Я відчуваю покликання мандрівного лицаря наводити скрізь свій порядок! Тато! Тато! Ти не прийшов до обіду, і я почала хвилюватись! Кеть, ну що ти? Тато! Чому ти вимазаний землею? Де я вимазаний? Що ти вигадує? Так я вичеплявся цей хуліган! Цей хто? Це! Забери кольта! Це не хуліган! Цей хлопець! Мій рятівник! Ти! Це називається кохання з першого пострілу. Ронні співає пісню про справжнє ковбойське кохання між дівчиною і хлопцем. Пісня виконується іноземною мовою. А дорожчим порядком не стрела мне своим. Ах, как зябко вместо сердца только вы. Не подвел меня Винчестер, и я попала точно в цель. Какое вы вместо сердца вы теперь? Нет дыма без огня. Нет дыма без огня. Сердце у меня свет таковой. Буквально сам не свой. Буквально сам не свой? Буквально. Выкладывай, вы мой кольц. Нет, я лишь поняла. Какая же вы злопасная. Яко! Бэйби! Благородні ковбої. От. Чуєте?
наближаються вершники! Старий! Не старий! Не старий! Не старий! Ось я бачу сліди! Ну, полбанки, негайно розкажи, що тут сталося. Тут? Адже ти читаєш сліди не гірш, ніж Біблію. Так. Значить так. Під'їхав хлопець верхи. Ну, який себе? У повному розквіті сил. А поточніше не можна? Можна. Одягає джинси і ковбойку. Так, а кінь? Кінь. Промасть. Промасть тут нерозбірливо написано. Боюсь брехати, чи сіро, чи біло в яблуках, це точно. Так от, цей хлопець, цей хлопець вистрілив у старенького три рази. Чотири. Три. Три-чотири, я б нього всю обойму всадив, щоб йому. Ну і далі що? Далі. Потім хлопець витягнув старого із землі. Із землі? Так. Дивно, здебільшого покійничків навпаки закопують. Ну і далі що? Далі. А далі прибігла дівчина. А от тільки спідниці нам і не вистачало. І вона бахнула цього хлопця з кольта 45-го калібру. Ай, так понятно. Ну і чим же справа закінчилась? Справа? Та й нічим не закінчилась. Дівчина забрала з собою і коня, і хлопця, і старого. Ай, хлопця і старого. Так. Значить, ти вважаєш, що так. Дівчина повела двох покійничків, як так. Цуциків на повідку. Так, я так вважаю. А ти що, ідіотом мене вважаєш? Тут же так написано, підлазку, не вірю, що ти сам. А ти як вважаєш? Біл, я вмів читати букви, а таким видом літератури я не захоплююсь. Що? Грамотній, але моє книжка в тебе є. А ти не захоплюєш. Жахлива історія про те, звідки беруться мерзотники і негідники, які псують наше життя. Абсолютно ж нічим зайнятись. У нашій рідній тюрмі Сінг-Сін і то ж веселіше було. А які дотепні хлопці там лишились. Я ніколи ніде взагалі так не сміявся. Так і я. Це точно. Але другого, коли подумаєш, що нам присудили по 90 років і 3 місяці, то чомусь настрій псується. Ех, небо в клітиночку, друзів смужечку. А власно кажучи, хіба ми винні? Це все дурний вплив вулиці. Хай грець! До того ж, дух наживи, яким ми постійно дихаємо. За что? Да лишь за то, что с детства были мы плохими мальчиками. Пусть не слывем красавцами, нас все зовут мерзавцами. Ранимы и добры, и в наш
кабури. Слухай, п'ю. Ти говорив, в тебе книга є. Є, п'ю. Дай, ну, почитаю. З нудьги чим не займешся. Давай, давай. Ось він. О, розклад. Клад! Західної дороги. А ви знаєте, хлопці, що це ж найвидатніша книга в світі. Та ну. Не забагато. До нас проїде поїзд з Дикого Заходу на Домашній Схід. А в кожному вагоні їдуть грошики. Грошики! Чув? Поїзд наближається. Поконя! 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 Не можу зрозуміти, для чого наш відважний п'ю-віскі розрядив свій кольт в мішок з золотом. А це на випадок, якщо там охоронник. Але за це будеш і тягти мішок усю дорогу. Та ти мішок тягти будеш. Салун підковане щастя! Бармен Шамель співає пісню про те, як все це їй подобається! Хоть сотню миль вокруг, обойдите! Или богатый, быть холостым, а может быть женатый. Нам все равно. Хоть лысый, а хоть усатый. Опа! Ты наш потенциальный. Завсегдатай. Нет! Салун нас просто необычный.
куліків. Ми пляшуть куліків. Це пляш куліків. Я випив дві, а ті плачу. Вже по три. Ось. А краще нам не стало. Ось стало краще. Що з вами сталося? А ось ти бачиш. Лоріми! Лоріми! Роні, по-моєму, це епідемія, треба тікати звідси. Оу! Не в моїх правилах заткувати. А ти випадково не лікар? Не. Може, лікарем мені доводилось пускати кров на прикор. А що з ними сталося? Розумієш. Вчора в газеті вони прочитали, що на Алясці знайшли золото. Золото! Золото! І з цього часу дрижать без упору. Ай, дрижимо! Все ясно, золота лихоманка. Скажи чесно, ковбоє, хвороба смертельна. Якщо чесно, хлопці, то від цієї напасті вмерла куча народу. Але знаєте, хлопці, де знаходиться Аляска? Ні, де? Аляска, хлопці. Знаходиться за 10 тисяч миль звідси. Спокійно. Діагноз встановлено точно. Потрібно призначити правильне лікування. Нам потрібно здобути золото і якомога найбільше. Аляска за 10 тисяч миль. Так. Хлопці, для чого вам Аляска? Я. Напевно, золото є і тут. Тут. У вас під носом. Мері! Золоце! Ходи до мене! Я не алхімік. Щоб робити золото з ваших мідяків. А ти спробуй! Будь ласка, Мері, спробуй! І що ж робити тоді? Ідіть за мною, хлопці! Я вірю в свою зірку. Ну що ж, отут ми в безпеці, ми зможемо розділити наші гроші. Так. Давай мішок, п'ю. Мішок давай, п'ю. Правіше. Правіше. А де ж золото? Де наше золото? Де золото? Золото наше. Я ж попереджував, що ти відповідаєш за мішок головою. Ти ж голова відповідає. Бо я наробив не стільки дірок, скільки ти наробив у мішку. Ай! Ай! Слухай, Біл, зараз ми повернемось і підберемо всі гроші до останньої! До останньої! До останньої! Давай, ну, скоріше йди! Біл! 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 Принесли? Ні! Ні! Ні, тільки послухай, Біл, там по нашому слідуть якісь типи і ще збирають. І я, Біл, думаю, що не збирають гриб. А я думаю, квіточки. Ай, та чому ж твоїцьки, твоя мама, не вхопила тебе хоча б з п'ятого поверху? А ти? Чому твій батяня навчав тебе ременем, а не оглоблею, наприклад? Знайте ж, ідіоти, вони збирають наші гроші. А я нікому не віддам своє зароблене. Біл, ти тільки послухай! Біл, тільки послухай! На чолі тих типів! Той самий хлопець, якого я вичислив посліда. Так от! Судячи з того, що він живий, я гадаю, куля його не бере, Біл! А динаміт ми витратили! Ще минулого кварталу! Та подивіться ж на мене! Ви бачите перед собою? Нещасну сироту, яку обманули та пограбували. А хто образив сироту? Хто образив сироту? А хто образив, я питаю? Хто образив сироту? Хто? Хто образив сироту? Ти! Так, ти заслужив кулю! Та ти ж кулю заслужив! Хлопці! Хлопці! Я вимагаю суду захисника! До біса формальності! Формальності, до біса! Сіть, хлопці! Шерек, якщо ви мені пробачите, я відкрию вам таємницю скарбу Сема Огрета! Да, ти часом не брешеш? Та він же брехун!
Та щоб я здох! Скарб Сема Урайта – це його дочка, міс Кетріна Урайт. Заради неї він готовий на все! На все? На все? Так! На що ж? Ми вежмемо з нього це все та ще трішки. Ми з нього все вежмемо! Поконя! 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 Адже нам потрібно зловити банду! Єс! Ювіскі, полбанки і білглас ще творять свої чорні злодіяння! Роні! Роні! Розумієш, Роні? Раніше, що таке? Коли ми були бідними, ми, можливо, б допомогли тобі. Але зараз, коли в нас повні кишені грошей, навіщо нам ризикувати своїм життям? Нам немає ніякого сенсу, Роні! До того ж! Ти благородний! Ти ж благородний, Роні! Це вірно! Я благородний ковбой! Так. Але не настільки благородний, щоб звершати подвиги безкоштовно, сер! Ні, тіба! Тіба, оля-ля, хлопці! Роні! Роні! Тримай! Тримай, Роні! Оце! Оце тобі! Це справа! До побачення, хлопці! Щасливий, Роні! Хай тобі щастить, ковбоє! Ковбой! І коли-небудь я в'їду на білому коні. Білий! Спожеволіла шкапа. Про білого коня мрієш. Тепер вже шкапа. Ну досить. В мене немає часу на твої сентименти. Зараз я скочу, але не високо. І опинюсь в сідлі. Знайшов дурепу. Зараз я скочу, але не високо. І опинюсь в сідлі. Єс, бой. Ну досить. Клянувся твій до смерті. А білий кінь – це так, поетичний образ. Ну, якщо хочеш, я відведу тебе до перукарні. І тебе швидко зроблять блондинкою. Єс, сідай, бой. Згодно. До речі, про блондинок. А твоє золото не задьмарило скарбів, дядька Сема? Як ти можеш про мене таке думати? О-о! Хіба я можу забути? Міскет! Міскет! Міскет? О, міскет! Не, ось трапиться якесь нещастя, треба поспішати! Знаю я твої перечуття! Ні, ну кожна кобила може помилятись, але цього разу... Сиди! Троє вершників наближаються до ранчо Золота Таличка. Це Білглас! Я його впізнав! Потрібно поспішати. Єс. Я лечу на тебе, моє кохання з першого пострілу. Прерія. Спека 47 градусів по Цельсію. А Білглас, полбанки і п'ювіски тягнуть на мотузці мішок. Ні. Здоровенний мішок! Знову щось вкрали. Я сподіваюсь, ніхто не дивився з вас на цю лялечку. Садись, давай! Ну що ти, Білглас, що ми не знаємо, чи що? Ми навмисно підкрались до неї ззаду. І відразу натягли мішок на голову. Так, ну тоді все нормально. Нормально. Але ж дивно, чому це вона не кричить і не верещить? Чому не кричиш? Підозріло.
Кусається! Кусається? Хлопці, це не жінка! Чому ти так вирішив, білглаз? Чому я так вирішив? Чому? Тому що вона... О! Тому що вона не прийде! Хелло, хлопці! Дуже неприємно! Ой, неприємно! Просто ж дуже неприємно! Ой, неприємно! Нічого, ми тобі теж влаштуємо сюрпризи. Вірно, хлопці? Вірно! Зривай землю бистро! Ненадійно! Чого? Кактуса! До кактуса! До кактуса! Кактуса! Оп! Міцніше! Міцно, міцно! Ой! Готово! Бій! Готово! Чудово! Ой! Готово! Ну як? Лоскотно? Якщо не хочеш померти у страшних муках... Не хочеш померти! Ти нам скажеш! Ти скажеш нам! Наші гроші! І де скарб дядька Сема! Де наші гроші і де наше золото? Де скарб дяді Сема? Кажи! Де все? Нічого! Нічого, ми провідаємо тебе після полудня. Ми тебе після полудня як провідаємо! Пішли! Ну чому ти дивуєшся? Просто людину прив'язали до кактусу. Швидше звільни мене. Легко сказати, бой. Тоді залишається один вихід. Їж кактус! Гарна шутка. Їж кактус, кому кажу. Ні, але спробую. Але ж це... Врятувала мене. От, якби був зі мною мій вірний кольт. Але в тебе його немає. Чуєш? Треба поспішатися, вони знову повертаються. Каньйон пропаще місце. Зліва і справа на вислі скелі. Хароні, не поспішаючи, скаче на власне весілля. Не запізнитися б на власне вінчання. Стигнемо. Ще по дорозі ми зможемо розправитись з бандою нехідників і мерзотників. Бачиш, тепер, коли я володію двома такими скарбами, потрібно про себе подумати. Єс. Можливо, ти покінчиш з бандитами. Адже ти кобила благородного ковбоя. Так, дійсно, я кобила благородна, але там, на конюшні дядька Сема, я один і подумай, чого поганого. Він має серйозні наміри. До речі, він прийде просити до тебе мого копита. У нас буде дивна лошадка. О, що ж, я згоден. Yes. Я думаю, ми заслужили право на багате. І сиде. Життя тільки ціни гідне. Ти мерзотики. Затьмарюють моє. Наше. Щастя. От якби тут опинився мій друг, орлиний кігар. З'являється тільки там, де це потрібно бліднолицьому брату Роні. Орлиний кігот пам'ятає, як Роні врятував йому життя. Бліднолиці каванчі намагалися піджарити орлиного кігтя на маленькому вогнищі. І тоді бліднолиці брат Роні кинув вогнище маленьку штучку, яка дала великий шум. Тоді вороги впали як мертві, і тільки орлиний кігот залишився живий. Оу, це випадковість! Єс! Хау! Знаки! Сьогодні
навіть на лиці брать броні. Веде свій ліхван Кет. Вона стане його скло. Орлиній бігоч сам покінчить з мерзотними койотами. Гау! Я все сказав. Чудово! Якщо хочеш, я дам тобі багато-багато штучок, які дуже брещать. Ні! Дай мені багато маленьких, жовтеньких, які свиняють. Що поробиш? За благородство потрібно розплачуватись. Єс! Тримай вони якого. Так! Роні, що він робить? Просто спіклі грошима! Тепер це вже не наша справа! Успіхи тобі, орлиний кіготь! Телеграфуй на ранчо, золота теличка! Орлиний кіготь не виміє писати листа, який біжить по дроті! Орлиний кіготь запалює сигнальні вогнища! Три вогнища, приїжджай на допомогу! А вогнища, приїжджай у гості. Одне вогнище не приїжджай. Не потрібно. Ау, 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 ау! Справжня золота жила! І вона веде в каньйон пропасть місце! Млена? Золото! Золотий струмок веде до печери! До печери веде! Ну, полбанки, ти розумієшся в індіанських картинках? А як же? І що тут написано? Тут написано... Клад там! Ага, я ж говорив, пішли! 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 Хлопці, тут справжній лабіринт. Хоча б не заблукати, а? Дурниці, знайдемо дорогу по сонцю. А якщо наступить ніч? Тоді по зорях! А тут що написано? Що тут написано, Пол? О, тут написано, а тепер спробуйте вибратися! Орлиний кіготь! Доведеться все ж таки відсидіти свої 90 років і 3 місяці! І 3 місяці! Хто там їде? Де? Це їде благородний Копероні! Куди його несе? Він їде одружуватись на міст Кетрін! Олрайт! Ей, Роні! Ти мене чуєш? Пробач нас, Роні! Роні, пробач нас! Ми більш не будемо! Ми не будемо більше, Роні! Дивіться ж, хлопці! Раніше, коли я був холостим, я стріляв, звичайно, холостими. А тепер... А тепер... А тепер фінал апофеоз! Пісня роковебойське щастя співають всі. Не стоїть на мир обижаться. Обижен он сам по себе. Но нужно
хоть раз постараться найти перемену в судьбе. Мечтаем с детством о счастье, все силой стремимся к нему. Один хочет славы, власти, другой не попасть в тюрьму. Безумно в любовь кто-то верит. Семьи сохраняя очаг, а кто-то большой мешок денег, кто врач, кто седлой коня. И мой свято верует в Бога, и в этом находит покой. Герою нужна лишь дорога, патроны и кольт под рукой. Пусть каждый идет за мечтою, чтоб только идти не устал. Что нужно любому ковбою, чтоб мир наш прекраснее стал? Что нужно любому ковбою?